Только что спынили машины, якими ехали ад Лошицы Миколай Статкевич, а так само іншие журналисты, які сустракали его. Теперь мы Я покинул свой мобильный. У кого-нибудь есть мобильный? знаходимся. Мою жонку. Статкевич не може пакуль што зразумець, дзе знаходзіцца ягоная Статкевич ось з сумкай ідзе наперад. Як ви лічите, удасться вам добратися? Ви все ж таки в таксі? Давайте. Нормально. Так, давайте вот этот вопрос. На всех, да? На каком канале? Белсат. Ага. Добре, добре. Ага, добре. Що? А нас так не слышно? А ось Статкевич каля Краун Плаза сеў у іншую таксоўку, бо перакрылі папярэдні рух і ўсё ж таки спрабуе даехаць. Так, машины рухаются далей. Мы едем за ними, да? Да. А куда мы едем? Сюда, на Кострышинск. Так, трансляцыя была перарывалася на нейкі час праз тэхнічныя праблемы, была знікла сувязь, цяпер зноў здаецца ўсё ўзноўлена і па-ранейшаму ідзе. Статкевич от едзе ў таксі, нейкая А яшчэ адзін даішнік зноў спрабуюць спыніць рух. А это нас, наверное? Зараз пачакаем. Выйдем? Мы выйдем, коли что, потом вернемся. Ну, так може ми ще поїдемо. Все, далее не поедем? Далее не едем? Не едем. Меня везут. Ну, тут мы уже дойдем. Все, дякую вам. А кого снимать? В улицу? Ось
Ви бачите, на вулиці Леніна черговий раз спинили машину, якою їхав Статкевич. Саме цікаве, що ви бачите, що останні машини по вулиці Леніна йдуть абсолютно безпроблемно. Ніхто їх не спиняє, даїшники, ніяк не реагують. А менавіта на ту таксовку, якою їхав Статкевич, вельми хутенько її спинили. Ось зараз даїшник гутрує з керовцем. Ось ви бачите, два даїшники підійшли до керовця, які у білій кашулі. Ідемо далі, будемо доганяти Спартака Миколу. Але принаймні поки що спробу затримання Статкевича не відбувається. Його от ведуть журналісти Белсата. Ось Статкевич. Микола, а розповідайте, чому от не було захоплення, звичайно, шери насилають там Потому что есть вы. Потому что есть вы. Все подные справи робятся у заявника. Тихо. Есть ви. Я недаремно звернувся до вас за допомогою і вдячний вам, що ви одружилися. Коли б вас не було, поїхали. Меня смогли не потримати недовго на нескольких там газетах. Вот. А вы сказали, что тут сховался, чи что там. Коли б там вдалося таємно. Зараз ось ви, яны, ті, хто керують операцією, яны это все отсочують. І яны не дають команди на захоп, але спробують просто спинити рух, як не дійшов, як не було. Ну, але тому ми і вийшли. Виїхали на гаджеті раді. Микола Статкевич лічить, що затримання не відбулося тільки дякуючи журналістам, тому що його були разом з ним, відсочували його на рух. Бачите, сьогодні в Мінську не саме сприяльне надвор'я, вельми моцний вітер, нема сонейка, магчимий дощ. Магчыма, у нейкай ступені гэта адпалохае частку людзей. Спадар Миколай, чаму двойчы таксі затрымалі ваши, которые вы ехали? Ну, калі ви пераканаліся, то інших машинаў там так масово не затрымоўвалі. Тому що ми знаходимося зараз під назіранням, як я заўсёды знаходжуся, тым больш сёння. І просто гэта некая спроба перашкодзіць руху. Калі б машина была одна, то магчыма, і как бы я ехал один в машине без вас, то были б іншыя команды, іншыя способы ўздзеяння. А зараз, асабліва перед этой сессией парламентской ассамблеи, яны мусяць улічваць гэты фактор і дзейнічаюць больш абачліва. Захапіць не ўдалося, публічна баяцца. А думаеце, ці будуць спробы разгону сёння? Гледзячы па ўсяму пакуль не відаць. Думаеце, все павінна мірна все ж таки прайсці? Думаю, так. Я не ўключаю некіх правакацый установленых асобаў, супраць арганізатараў, магчыма. Але на адкрыты брутальны разгон нема грошай. Або папрашайка, або диктатор. А ці падтрымалі вас хто? Я сёння вельмі прасіў Владимира Некляева не хадзіць, таму што яго пасля таго затрымання ў беднасці 24 трасавіка яму там пашкодзілі сілы, разумею, і там всякія сціснаныя, так далее рэчы. Яму вельмі складана, і мы не можам рызыкаваць яго жыццём. Мы сёння доўга размаўлялі, і ён пагадзіўся сёння несці. Я спадзяюся, што ён свае абяцанні выканае, бо ён нам вельмі патрэбен.
Минулый раз, коли вы были арыштованы, Павел Свярынец узял якби тут великую отказность на себя. Там постановили, что закликал Никляев выходить. И он, и Евген Афнагель, и Павел Свярынец, они все как взяли отказность на себе. Я вельми вдячний тим людям, які туди вийшли. І вернули нам наше право на цю площу, яким ми зараз знову скористаємося. Да, бачите, Статкевич піднімається зараз на Кастричницьку площу. Його чекає шмат людей у цивільному, і не тільки у цивільному. Так само є удільники, є люди, які збираються вийти. Ще рано, зараз розбираються. Статкевича окружають журналісти, а так само люди, які відгукнулися на його заклик, виходять сьогодні на Кастричницьку. Статкевич іде з сумкою, вельми кудись впевнено. Зараз будемо бачити, де він збирається доставати эту гулку змацняльну апаратуру і де буде відбуватися акція. Валерій Щукін, відомий дисидент, приїхав. Так само. Господар Щукін, ви традиційно приїхали на акцію? Конечно. Конечно. Как же без меня? А як ви ставитесь до акції з тою, що 3 липня менавіта на Добрый день. Ну, это дело организаторов. Они, исходя из таких тактических требований, А у вас представлена дата 3 липня? День освобождения Минска. А День незалежности? Простите, какого отношения этот день имеет к независимости? Ясно, вот Валерий Щукин погутрив з нами кришечку. Статкевич знаходиться ось здесь каля адзнаки початку дорог в Білорусі. З'явилися люди у цивільному, які збираються фільмувати все мероприємство, здимати. От уже некоторые починають це робити. До речі, людей у формі не так много. Ми будемо потребувати визволення Білорусі спаду внутрішньої окупації. И будем протестовать супротив спробов внешней оккупации. Сегодня день вызволения. Есть конкретный план проведения? Есть. И он тут. Скажите, Кириловска, вот эта внутренняя оккупация, что вы маете на увазі? Мається на увазі банда, яка захопила владу в нашій країні, яка давно не проводить ніяких виборів, яка тільки імітує, сама себе перепризначає про некий виборчий цирк, який подобний на виборах. Вона, ця влада, не залежить від народу. І тому вона веде себе як у окупованій країні. Минулої весною ми це побачили. Але, як я кажу, або диктатор, або попрошайка. Не можеш наладити економіку, попрошайка, ну тоді от так от зроби і тривай нас. Це наша площа. Ми її відвоювали 1 мая, дякую тим, хто був, це відбулося без мене. І ми будемо сюди виходити і виходити, бо ми хочемо мирних перемін. Мы не хотим гвалту. Лепш до нас до этого не доводить. Лепш сесть с нами, поговорить и подумать, как мы будем вертать уладу народу. Тогда мы подумаем, мы некие гаранты там домов. Да. Мы ж не злые люди. Я особливо нікому помстити не збираюся. Ви діалог пропонуєте? Безумовно. Нават з бандитами, які захопили закладників, ведуть перемови, бо треба визвати людей. Безумовно, ця банда значно більше для мене страшна і кривава, тому що вона цілий нормальний народ уже 20, а май 3 роки тримає в закладниках. І викрадає, забиває, хлусить, забирає будучиню наших людей. Сотні тисяч з'їжджаються отсюди, ледь в кишеню до наступних поколінь. Але ми готові вести перемову. Хай всі йдуть тихо. Ми не хочемо війни, не хочемо крові, не хочемо згубити державність у виніку цієї війни. Тому ми будемо тиснути і тиснути. Сьогодні важливо ще раз показати, що ми не спинимося, що це наш город, наша країна, і ми будемо сюди виходити. І ця акція, кожна акція рихтує наступну. Наступна акція буде проводитися у вересні. Під час попередніх акцій весною вас превентивно затримували. Що ми зв'язується з тим, що сьогодні не вдалося вийти до площі? Два моменти. Перше, дякую журналістам, які вели на просту трансляцію.
моего руху з дому. Ось, тому що всі подлі речі робляться в тайні. Безумовно, как я пошел там за 3 дня гулять по городу, то, мабуть, не диазник, а вам бы сказали, что сведений не имеется о его наличии. Наверное, куда-то спрятался. Далее я уже с дому не выходил, и я запросил журналистов, и хотя машину, такси, кое ехал, двойче спыняли, ну, грозное такси, мы меняли. Урешті опошню участку шляха пришлось идти пешки. Але я тут, и тут еще денежный другой фактор. 5-го починається парламентська асамблея ОБСЄ тут у Мінську. І тут уже або брутальні методи і гроші не дадуть, ну або прийдеться тривати, або попрошайка, або диктатор. Треба вибрати. Хочеш бути диктатором, наладь економіку, щоб вона була конкурентною, ефективною і так далі. А Колгас не вміє, бо старшиня Колгасу. Колгас завжди буде на дотаціях. Что у вас в фильме? Буквозмательна техніка. Я її през хвилинок 7 Бачимо, що Статкевич щільним колом окружили журналісти, задають питання про проведення цієї акції 3 липня. ГАІ може спиняти керівців, а не пасажирів. Статкевич каже, що 3 липня – це день, коли треба знову визволити народ, вернути йому свободу. Статкевич так само каже, що він готовий до діалогу з владою, вести перемови. Каже, що перемови ведуть навіть з терористами, а наступну акцію анонсує на вересень. Ще є кришечку часу до початку мероприємства, тому люди трошки збираються. Бачите, у Статкевича достатково велика сумка з собою, там гулкоузмацняльна техніка, її поки що не розпаковують, не достають нічого з її. З відомих людей можна означити, що на акцію прийшов дисидент Валерій Щукін. А політику поки що більше не бачено. Ні Павла Северинця, ні Владимира Некляєва, ні когось іншого. Это одна из серии акций компании «Влада народу», «Власть народу», якою веде Білоруський національний комітет. Сьогодні вона опублікована з офіційного свята, тому що сьогодні день визволення Мінська від нацистів. Але Лукашенко забрав наш день визволення і день незалежності. Статкевич каже, що Лукашенко забрав наш день незалежності і день визволення одночасово, тому час вернути цю дату народу, дату 3 липня. Бачимо, до речі, на Костричницькій великі білборди «Білорусь со святом» з червоно-зеленою символікою, з гербом країни. Це внутрішня окупація. Так що визволення себе от страху и Беларуси от внутренней оккупации. Влада народа. Как вот собирают голоса? Мають право. Ваше мнение? Ви маєте на увазі? Значит, парады. Ведайте, я думаю, що паради вони у День Незалежності потребують. От День Незалежності у нас може бути 25 жнивня, коли ми юридично стали незалежними. Може бути 25 соковика, коли ми свої наміри об'явили. Але ну ніяк не 3 липня. Тепер яким повинен бути парад? Показати солдат, їх твари. Можливо, навіть нека техніка легка там на колах. Але тягати старую совєтську техніку у таких кількостях, палити соляру, псовать асфальт. Лукашенко говорит, что это же небольшие деньги, там подумаешь. Ну, для человека, у якого 10 годов еще тому по звездках Wikileaks было 7 миллиардов на замежных рахунках, 50 миллионов малые гроши. Для нашего народа, который зараз перебирается там с хлеба на воду, это колоссальные гроши. Лишь бы отдал пенсионерам, детям с маломайомостных семей. 25 соковика и 25 жнивня. 27 липня 90 года была только декларация, яка не имела практичних на той момент ніяких виників. Але 25 жнивня, це ще зв'язано з ГКЧП, це так само для мене пам'ятна дата, я тоді спробував нечто зробити, тому це все у мене, так мовити, супольне свято, не
20-го жнивна, 25-го это памятные дни для меня. Спадар Микола, як ви лічите, як пройде сьогоднішня акція і який ваш сценар? Я упевнений, що вона пройде годно. А сценар буде залежати від ситуації, є кілька варіантів. І я не хочу зараз про їх казати. Я буду робити все можливе, щоб акція пройшла годно, мирно і безпечно для її удільників. Всі привозиться та сама сумка, якою Микола Статкевич приніс з матеріальної апаратури. Ще каля 20 хвилин до офіційного початку мероприємства Статкевич роздав інтерв'ю журналістам, а тепер буде... Ось тепер він розпаковує сумку з технікою. Можете бачити це. Достає комбік. Ось. Він був, до речі, у нейкий час конфіскований співпрацівниками силових органів, але віддадений. Ляписа музыку включили. Я пытаюсь понять, почему я для общества враг, почему меня нет в хороводе славных героев труда. Без меня коллектив на заводе, тунеядец я, господа. Социальная защищенность, пенсионный фонд. Я ложил на вас свой огромный железобетонный полк. Социальная защищенность, пенсионный фонд. Я ложил на вас свой огромный железобетонный полк. Меня в картотеке нет, меня нет на военных учениях. Я порвал социальный пакет. Нечисто еще проводными комбинированными. Он вельми слабый, вот он вельми слабейший. Вот убьюсь, сейчас блокады. Пенсионный фонд. Работаем что-то декомбинированное на провод. И вверх железобетонный фонд. Социальная защищенность. Пенсионный фонд. Я ложил на вас свой огромный железобетонный фонд. Добрый день. Расскажите, чему вы пришли сегодня на акцию? Знаете, я думаю, что то, что у меня есть паспорт гражданки Республики Беларусь, собственно, и вынуждает меня пойти сюда. Мне кажется, этого достаточно. А вы ранее участвовали в акциях? Да, конечно. День воли, Чернобыльский шлях, марш рассерженных белорусов. Вот, потрясающие акции были на самом деле, и до сих пор впечатления просто удивительные, вместе с тем горестные. Что можно досягнуть этими акциями проведения? Честно говоря, я сама задаюсь этим вопросом. И я полагаю, я очень надеюсь, что участвуя сегодня, я хотя бы немного приближусь к пониманию этого всего. А какую вы дату лечите Днем независимости Беларуси? Сложный вопрос. Я полагаю, что буду считать День независимости именно той датой, которой мы всего достигнем. Дякую вам велике. Железобетонный борт. Добрый день, а можно вас записать? Пожалуйста. А расскажите, чему вы сегодня на акции, чему вы пришли сюда, что вами рухает?
чувство какого-то человеческого долга, патриотизма, чувство национального самосознания, желание лучшей жизни для белорусского народа. Ведь Беларусь, белорусские люди, они очень хорошие, такие добрые, и они заслужили более такой хорошей жизни. Ну, а прежде всего, я еще представитель оппозиции, оппозиционной партии «Белорусская христианская демократия». Приехал с Бреста, решил поддержать наш народ в нелегкой борьбе за справедливость. А керівництво БХД будет сегодня на акции, не ведаете? Планировала присутствовать, но планы могут измениться. А кем вы працуете? Я вообще работаю директором культурно-просветительского учреждения «Абсурд» в Бресте, которое зарегистрировано. Да. К вам не страшно, что вас звольнят с прав? А часто удельничаете в акциях? Стараюсь всегда участвовать, не пропускаю. А затриманию ніколи не было? Ну, я в Бресте участвовал. А в Минску первый раз приехали? Минск, да. Да? Так раз дебют таки отримали. Да. Дякую вам. Приїхала жонка Миколая Статкевича Марина домой. Зараз ми у її запитаємося, як їй доїхалося, і наїхала в особній машині. Марина, вы в особной машине ехали, может, расскажете, як вам доехалося? Ну, нам нормально, мы поглядели парад досягнення у народной господарки, бо перекрыли рух на Свердлова, и от вокзала ехали там все эти цудовные досягнення. Ну и потом бачили по дороге, як спиняли таксовки. Ну вас не спиняли, да? Ні. У вас все нормально прошло? Вельми смешно, щиро кажучи, виглядало. А там некие трактори йшли? Так, трактори некие там, погрузчики. Автобус розмальований, ну нечто вот такое. Причому все у червоних кольорах, ну і часто у зелених, вельми патріотично. Дякую. Гучаць хіты беларускія, Михалок гучаў, цяпер вось Лявон Вольскі. Ты не чакай, сюрпрызаў не будзе, людзі паціху падыходзяць, але трэба адзначыць, што лідару апазіцыі пакуль што сапраўды нікога няма, апроч самого Статкевіча. Пакуль што не бачна нават ні Паўла Севярынца, ні Владзіміра Некляева, ні Вячеслава Сіўчыка, ні Евгена Афнагеля, гэтых людзей, якія прымалі самы непасрэдны ўдзел у акцыі на 1 мая. Сёння пакуль што нікога не бачна, вось толькі Валерый Шчукін з вядомых людзей тут ёсць. Астатнія это звычайныя людзі, звычайныя жыхары Мінска альбо іншых гарадоў краіны, якія прыехалі на заклік Статкевіча, адгукнуліся. А вы прыйшлі на акцыю? Стало цікаво мені, що тут відбувається. Ви просто з червоно-зеленою стужкою такою пригожою, як ви знаходитеся? Ну, я зараз йшов со стели, поглядів парад. Як вам парад? Сподобався. Справді сподобався, тому зараз бачу, що тут ніяк люди зібралися, музика гучить. Тому підійшов поглядіти, справді цікаво. Тим більше, що... А що на параді найбільше вразило? Ой, ну певно все, і гэта техніка новая, ну, вайсковая, плюс гэты, ну, як казаць, балет этих трактаров, ну, гэта сапраўды нейкая новинка была, нигде ніколі не бачу, напэўна, і в России такого не было, а вось у нас это было, і тым больш наш трактор-кормилец, які заняў такое призовое место у мира на Каннскім фестивале. Так ось он, тому що нараду з тим, що він кормилець, так він ще й ось може виконувати такі чудовні речі. Справді було цікаво. Ну, а здесь хочу теж поглядати. А як ви ставитеся до Статкевича, до особи? Ну, у кожного свої погляди, у його свої, у мене свої, поэтому... Ну, у вас різні погляди, да? Ну, чему? У кожного свои, поэтому не надо там супротивить их один до одного. У кожного свое, просто, ну, воскресный день, ну, в смысле, выходный день, поэтому я пришел поглядеть так само, напевно, як і ви всі. А ви з Мінська? Да. Ясно. Дякую вам велике. Бачите, тут люди прийшли на парада, чоловік з бутоньєркою яблуневого цвета прийшов поглядіти, що відбувається, і вельми вражений від парада.
Дастаткова шмат людзей у цывільным, якія сочаць за правядзеннем акцыі. Вось можам паглядзець. Бачыце, што як бы ўся плошча крышачка ўтыкана ў такіх людзях цывільных. Хтосьці вон з рацыямі стаіць, хтосьці без рацый, проста у дастаткова такіх афіцыйных гарнітурах, але ніхто не ўмешваецца і не бачна таксама людзей у форме, каб хтосьці быў, замінаў у правядзенні. Сапраўды гэта падштурхоўвае да думкі, што найхутчэй сённяшняе мерапрыемства пройдзе абсалютна спакойна і затрыманні малаверагодныя. Так, бачым, першая расцяжка з'явілася Баста. Гэта традыцыйная расцяжка, мы бачылі на маршы недармаедаў яшчэ у лютым. Цяпер яго зноў дасталі, трымаюцца актывісты. Максім Вінярскі, вядомы дысідэнт, адзін з чэмпіёнаў па затрыманнях і арыштах, якія ён адбываў. Гэта крайні злева, хто трымае расцяжку. Пакуль што ніхто не выгуквае ніякіх лозунгаў, все адбываецца дастаткова спакойна. Статкевіч ніяк не афішуе свае планы, што гэта будзе, ці гэта будзе шэсце, ці гэта будзе толькі мітынг, бо кажа, што не своечасова раскрываць усе планы і, напэўна, это будзе залежаць ад колькасцю людзей, хто падтрымае ягоны заклік выйсці на вуліцу. Глядzi, два дядули, такие пенсионеры, он вообще, может, их запишем. Ой, добрый день. А вы расскажите, чему вы сегодня пришли на акцию? Никола позвал. А у вас уже век такие не самые молодые, вы не боитесь ходить на мероприятия? Каждый раз ходим. Каждый раз? Да. И як не отрымливали от милиции ніколи? Ну, на кресте на пару раз был. Были, да? И як? Ну, теперь можно. Вас отпускали потом? Да. А вы? Плохо слышит. А кажу, а вы не боитесь ходить на такие мероприятия? Я выше этого, дорогой. Мои уже под 88, я уже не боюсь ничего. Сколько вам годов? Да. Скоро 90. Будка 90, да? Вы, напевно, самый сталый удельник таких мероприятий? Ну, как сказать, погода добрая, так я повинен подтримать белорусов. У вас с собой погоня? Погоня. Бачиш? Ясно. Добре, Не дякую. потрібно, на білорусів, що я і не бачу. Добрый день. Такая достатково добрая атмосфера, музыка грае, люди паміж собой размаўляюць, ніхто асабліва не перажывае, што будуць нейкія затрыманні, што будуць арышты. Але нейкага экшну пакуль таксама не адбываецца, ўсё ж таки чакаюць афіцыйна пачатку 2 гадзін. Цяжка пакуль ацаніць дакладную колькасць удзельнікаў, бо вельмі шмат журналістаў. Трэба казаць, напэўна, што можа быць чалавек 70-80 пакуль што прысутнічае на мерапрыемстве. Да сотні яшчэ не дацягвае.
Максим, привітання. Привітання. А розкажіться, ви після минулої акції 15 суток, здається, відбули покарання? Ні, минула акція була 22-го, після її ще я не ведаю, чи був винесений ніякий присуд, чи не було наогул. Я маю на увазі акцію За 1 мая, за 1 мая, так. І як все ділося тоді? Як звичайно, там були, звісно, хіби у санітарії великі доволі, але позбавлення волі – це позбавлення волі. Для нас це доволі звикло. Максим, а ви в огляді лічили, скільки ви за своє життя відсиділи суток? Ну, прикладно каля году, певно, буде за увесь час, але це ж, не предмет, каб його лічити особливо, це ж не досягнення ніяке. Ну, у нас політв'язні сидять годами, ось зараз за кратами знаходиться Діма Полієнко, в його і адміністраційних арештів було доволі много, і двоє, здається, він був вже політв'язень. Разумеете, коли в Україні сидять політв'язні, казати про те, що нехто там відсидів на сутках, Але, напевно, по сутках ви рекордсмен у Білорусі. Не ведаю, я не мірявся сутками. Зрозуміло. А сьогоднішнє мероприємство, як думаєте, будуть ніякі затримання, чи все мирно повинно пройти? Ми докладно не ведаем, я реагуюсь на наше мероприємство, яке тут відбувається, але я би сказав так, що коли навіть і не буде ніяких покарань, то огульна тенденція нашої держави – репресивне і подавлення громадської активності. Єдине, що з цим можна робити, це не тільки не спиняти громадську активність, а по можливості її нарощувати. Тільки це може забезпечити, щоб держава була змушена міняти, коли не свої принципи, то свою тактику. Ясно. Дякую, Максим. Ми розмовляли з Максимом Вінярським. Це, напевно, рекордсмен по кількості суток, які він сидів. Вінярський тільки що повідомив, що агулом він відсидів більше за год тільки на арештах на Окрестина. Розтяжку Баста зараз несуть до проспекта. Як було бачно автомобілям, які проїжджають по проспекту Незалежності, гэтую розтяжку. Пакуль що, до речі, ні один автомобіль, здається, не сигналів, не вітав удзельнику мероприємства, як традиційно це робиться. Бачите, таке. Добрий день, а можна вас записати? А розкажіть, чому ви сьогодні на акцію прийшли? Поддержать Николая Статкевича, поддержать всех белорусов, высказать свою точку зрения по этому поводу, ну, по поводу вообще всего, что творится. А что вы маете на увазе выказать свою? Ну, бог ты мой. Так, ладно, я готова к 15 суткам, хорошо. Я против гнобления, наверное, белорусского народа. Я против гнобления молодежи за достойную жизнь. Против декрета номер 3. Это вообще абсурд. Я считаю, это какой-то каприз непонятный, совершенно необоснованные какие-то вещи происходят в нашей стране. Я вижу, что тотальная коррупция у нас. И все проходит сквозь пальцы, потому что это завязано на вышестоящих лицах. Вот, и никто не может вообще ни расследования никакие привести. Меня волнуют вопросы, которые были 20 лет назад, поднимались, и о которых сейчас не принято говорить, но все помнят о политических убийствах, которые были в нашей стране. И есть вопросы, но нет ответов даже от официальных властей. И хотелось бы услышать даже вранье по этому поводу, чтобы сделать какую-то оценку. Я горжусь тем, что я белоруска, и я не хочу, чтобы нас смешивали с грязью, и я не хочу, чтобы моих детей брали в ряды рабов
просто для того, чтобы обеспечивать благосостояние одной единственной семьи в нашей стране. Меня волнуют проблемы образования, меня волнуют проблемы с Евросоюзом. Почему нам объясняют, что везде вокруг враги? Я этого не понимаю. Мы все люди, мы все мирные, мы все хотим жить достойно. И для этого нужно что-то делать. А в якой ви сфері працюєте? Я студент. А, вы студентка еще, да? Да. Не боитесь отвлечения? Нет. Нет? Нет. Ясно. Нет. Добре, дякую вам велике. Починаються перші викрики «Живи Білорусь». Натовп достатково, ну, ще мляво так реагує на це «Живи Білорусь». Покуль що люди просто поміж собою стосуються, розмовляють про... Обмірковують некие, напевно, події апошнього часу. Починає крапати дощ. Ось, бачите, небо затягнулося хмарами. Поглядим, ці полохають людей, ці будуть не ховатися на приступках Палацу Республіки. До речі, акція вже починається, по ідеї. Зараз 2 години і 4 хвилини. Вот, Миколай Статкевич взяв мікрофон. Вітаю самих годних людей нашої землі, які не наполохалися сьогодні прийти сюди, щоб підтримувати свободу. Шановні землі! Наша країна знаходиться під окупацією. Під окупацією незаконним режимом, під окупацією бандою. Люди, чоловік, якого обрали на сумлінних виборах, підманув народ і захопив владу. І робить за Україні, що захоче. Ми этой весною бачили, що то, що відбувається, можна порівняти і назвати внутрішньою окупацією країни. Йому треба все більше і більше грошей. І він все більше і більше бирає наш народ. А коли не хапає грошей, лезе в кишені до наступних поколінь білорусів. Лезе в кредити. И он готов отдавать краиной для того, чтобы протягнуть свою владу хотя бы на лишний день. Осенью отбудутся войсковые учения. На нашей земле опинутся тысячи замежных войсковцев с краины, якая везе войны. Сценар этих учений вельми агрессивный. Мы можем отримать замену внутренней оккупации на еще больше горшую, на внешнюю. Обовязок годных сынов и дочок Беларуси заховать нашу краину, вызволить ее и заховать ее. Живе Беларусь! Шановні землі, я не думаю, що вас треба шмат у чим переконувати, що вам треба казати тут шмат слов. Ви, ті, хто прийшов сюди, хто мав мужність і годність зробити цей крок, ви самі лепші люди нашої країни. Я пропоную зараз пройтися по нашему проспекту, как бога более белорусов убачили нас.
каб своим прикладом мы разбудили отвагу их сердца. Ці згодны вы? Пойдем! Жива Русь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Шановні сябри, я просив би колег з плакатом стати напереду нас. Я просив би Промова Статкевича была дастаткова короткой, ёмістай. Статкевич закликаў людзей прайсці шэсцем по праспекту Незалежнасці. Найхутчэй маецца на ўвазе, што ісці да плошчы Незалежнасці, альбо да Чырвонага касцёлу, альбо да Дома ўрада. На площу Незалежности, на заправку Незалежности. Жива Русь! Расскажите про свой плакат, калі ласка. Вядома, голас народа, голас Божий. Гэты плакат вызначае мою грамадзянскую пазіцыю аб тым, што улады трохі запамятавалі, што народ павінен вырашаць галоўныя мэты дзяржаўнай палітыкі, а не бюракраты ці ён сам з невялікім закуліссем. Ну вось. Ясно. А як вы ставіце да таго, што акцыя сёння праходзіць 3 ліпеня? Добра ставлюся, ну дык а чаму не? Ну такая неадназначная дата, не ўсе яе адназначна трактуюць. Вы разумееце, зараз трэба шукаць нейкія кропкі аб'яднання, а не сварыцца паміж таго, як ацэньваць тую дату ці іншую. Мы ў не тым, мы зараз знаходзімся ў цяжкім становішчы, таму нам нельга сварыцца. Зразумела, дзякуй вам вялікі. Можа быць, чалавек 150 удзельнічае пакуль што ў мерапрыемстве, но не вельмі шматлікае, не настолькі шмат людзей прыйшло, як на 1 мая. Хаця людзі ёсць. Варта адзначыць, я ўжо некалькі разоў гэта паўтараў, што няма нікога з лідараў апазіцыі, апроч самога Статкевіча. Статкевич у сваёй кароткай прамове таксама акцэнтаваў вялікую ўвагу, што ў верасні пачнуцца вучэнні, вайсковыя вучэнні супольныя з Расіяй, і гэта ёсць адна з пагрозаў для незалежнасці краіны. Такая навіначка сённяшняй акцыі, што мерапрыемства суправаджаецца музычнай часткай. Шмат грае песняў Ляпіса. А традыцыйна, калі пачынаецца шэсце, то колькасць удзельнікаў павялічваецца. Нават з суседніх нейкіх вуліц людзі далучаюцца да акцыі, і такая вот яна набірае, як лавіна, набірае удзельнікаў. Але да канчатковага пункту ўсё ж таки даходзяць далёка не ўсе. Присоединяйтесь! Долучайтесь! Бачыце простыя жанчыны, якія бачаць з гэтай акцыі, крычаць «Жыве Беларусь», «Далой Луку», яны не ўдзельнічаюць. Удзельнікі мерапрыемства заклікаюць людзей з суседніх кафэ далучыцца да мерапрыемства. Мы зараз будем спускацца ў падземны пераход каля Макдональдса. Магчыма, будуць невялічкія перашкоды, праблемы ў сувязі, пакуль пройдзем, пастараемся як мага найхутчэй яго прайсці. Живе Беларусь! Живе!
Незалежная! Живе Беларусь! Ага. Без Лукашенко! Блин. Все, мы пройшли подземный переход, сподіваємося, зараз проблему сувязі ніяких узнікати не повинно. Пробачте, будь ласка, розкажіть, чому ви прийшли з українським стягом сьогодні так само? З українським? Ну, відомо, що російські війська, які приїдуть до нас на учення, вони зараз являються окупаційними в Україні. Тим самим я хочу показати, що я солідарен з Україною, а не з російським агресором, з цими фашистами. Ви думаєте, є погроза для білоруської незалежності у ученнях, які будуть хутко відбуватися? Я думаю, что есть. Бо российцам нема ніякої віри. Это уже на протяг многих веков. Ну, хто інтересується історією, то это ведає. І так само російці нам ніякі не щабри. Я до сих пор лічу, що російці нас окупували з часов Речі Посполитої, апошній розділ Речі Посполитої. Тому так само тоді була ще окупація совєтська, ну а зараз ще окупація лукашистська. Лукашенко, його підтримує Кремль, тому ми в окупації. Добре, дякуємо велике. Бачите, поїхала така машина, нечто новеньке, фургончик синенький, який здимає удільнику мероприємства. Здається, це таке ноу-хау, раніше такое не використовували на акціях. Люди кричать «незалежність, незалежність». Гэта, напэўна, асноўны такі лейтмотивны лозунг мерапрыемства. Тое, што аб'ядноўвае людзей, тое, што пагражае нашай краіне, страта суверэнітэта. Статкевіч, мы ўжо казалі, што ў сваёй невялікай, кароткай дастатковай прамове якраз акцэнтаваў увагу на хуткіх вучэннях, якія адбудуцца ў Беларусі з удзелам расійскіх вайскоўцаў. Зараз паспрабуем ацаніць колькасць удзельнікаў. Акцыя насамрэч пакуль што не шматлікая, наўрад ці яна ўжо будзе шматлікай. Чалавек 200-250 прымае ў яе удзел. Одразу важно, ці люди зім'яти. Люди падыходзяць ужо да будынка КДБ на скрыжаванні з праспекта з вуліцы Камсамольскай знаходзіцца. Наперадзе нясуць плакат «Баста», а таксама гучыць песня Ляпіса «Болт». Один чырвона-белы сцяг лунае ў натоўпе. Вось, бачыце, можете побачыць панораму мерапрыемства. Яно сёння сапраўды вельмі нешматлікае, нават калі параўноўваць з 1 мая.
Магчыма, кепскае надвор'е сапсавала, магчыма, вялікія выходныя. Хтосьці рэпрэсіі, можа быць, спалохаўся, але людзей нямнога. І, напэўна, таксама адыграў сваю роль, што астатнія прадстаўнікі апазіцыі не пагадзіліся падтрымаць сённяшняе мерапрыемства. Ну, бачым, чалавек 200 па-ранейшаму удзельнічае ў мерапрыемстве, больш шматлікім яно не стала. Вось адзін чалавек толькі з чырвона-белым сцягам, это Ніна Багінская, як заўсёды, узняла сцяг. Дарэчы, таксама адметнасць у тым, што 1 мая была вялікая колькасць аўтазакаў, якая курсавала па праспекце, ездзіла з аднаго боку ў іншы, папярэджвалі, што акцыя не санкцыянаваная, што магчымае затрыманне, то сёння ўсё праходзіць абсалютна вольна. Дарэчы, можна ўзгадаць, што апошні раз апазіцыя спрабавала правесці нейкае мерапрыемства менавіта на 3 ліпеня ў 2011 годзе. Калі вы памятаеце, это быў пік вулічных пратэстаў, маўклівай рэвалюцыі праз сацыяльныя сеткі, да якіх заклікаў Вячеслав Дзіянаў, іншыя актывісты, і тады улады пайшлі на брутальны разгон. Так, вось мы бачым, спыніўся бусік, выходзяць людзі ў касцюмчыках. Вось, людзі ў касцюмах з бутаньеркамі яблоневого цвета. Не, все ж таки яны перадумали, выходзяць, усе зноў селі на свае месцы, задернули шторы у аўтобусіку і паехалі катацца далей. Вельмі цікавы аўтобусік. Ось вы бачыце твары нават гэтых людзей крышачку, што сядзяць у гэтым аўтобусе. Усе яны у с детьми. Добрый день. А вы с детьми вышли на акцию сегодня? Да. Часто так выходите? Да. Да. Были на некалі попередние? Мы были, и мы починали акцию против застройки «Маяк» Минска, против застройщика участвовали. Ага. Это был одиночный пикет. Сейчас вот мы вышли погулять в честь Дня независимости. И рады, что народ не сидит дома, неравнодушный вышел, чтобы поддержать свободную Беларусь. Так вы можете сказать, так достатково выпадково сегодня сюда трапили, и все-таки мы накированы шли? И так, и так. Да, мы совместили приятное с полезным. На парад не ходили? Не, парад принципиально это не наш праздник, парад мы не чествуем. Зачем нам эти бронетранспортеры на мирных улицах Минска? Угу. Зачем пугать детей, людей? Зачем эта вся показуха, мы не поняли. Ну, люди критикуют, кажут, что потом асфальт треба ремонтовать после танка. И асфальт треба ремонтовать, и много средств уходит, средства, которые пошли бы больным детям, которые бы спасли, может быть, и не одну жизнь. Разве можно как-то оправдать этот парад, если это спасет хотя бы одну человеческую или детскую жизнь? Ясно. Мне кажется, никаких оправданий таким парадом быть не может.
Дякуємо велике. Всього доброго. Бачимо, шмат людей у цивільному сочать за мероприємством, знімають на камери Panasonic. Добрый день, можно вас записать? Добрый день. Часто приходите на мероприятие подобное? Перший раз. Перший раз, да? Вы из Минска? З Мінська. А чему вы сегодня вырішили прийти? Бо достало. Достало? А что именно это достало? В стране то вообще беспредел. Потому что получается и расторговля, и все. Торговля? Нет, ну, китайцы тут, эти катарцы там, кому не лень. А нам-то попробуй заробити гроші. Да. А ви де працюєте, в якій сфері? Я так бізнесмен, але праці нема. Нема? Нема. Без праці. А під декрет не попадали? Була фірма строїтельна, зачинив, у людей грошей нема. Зараз это по обслуживанию технику бытовую ремонтировать. Но тоже людей денег нету, и реклама дорогая, нема. Дома каждый день думаю, что их завтра купить, пожрать, поэтому и вышел. Ви білоруську мову трохи ведаєте? Я ведаю белорусскую, мую по-польску, по-російську. Добре, дякуємо велике. Всього доброго. Ось, бачите, поїхала машина, сигналить удільникам мероприємства, а удільники мероприємства вітають цей автомобіль, який їм просигналив. Уже зовсім кришечку застається до площі Незалежності. Амаль що удільники пройшли достатково так оперативно, мобільненько, без затримок. Гукали «Незалежність», «Живе Білорусь». Что, голодаю? У нас вообще... Голодаю, вот сегодня набираешь. Промайся. Вот голодаю, ой, широко не важно, что купить, а ты брось. На приступці казино «Рояль» став чоловік з червоно-білим стягом. Вітає удільників мероприємства. Переможем! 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 Живе! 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 Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Родина! Свобода! Родина! Свобода! Родина! Свобода! Родина! Свобода! Родина! Свобода! Пішли такі достатково радикальні лозунги. Звучать «Воїни світа» гурта «Брута». Долучилася режисер Ольга Миколайчик і нанясе портрет арештованого анархіста Дмитра Полієнки.
Ще одна дзяўчына таксама нясе партрэт Дмітра Паліенкі. Дмитр Паліенко это выходит на дадзены момент адзіны палітвязень, які застаецца за кратамі. Пасля вызвалення на гэтым тыдні ўсіх актывістаў, которые праходзілі па справе Белага легіёна, па справе патрыётаў, больш за десятак чалавек было вызвалена з СІЗА Нововладарскага. І Дмітр Паліенко застаецца адным вязнем сумлення, хто ўсё яшчэ працягвае знаходзіцца за кратамі. О, нарэшце першы аўтазак пракаціўся па праспекце. Люди уже идут по площади Незалежности. Тут, напевно, Миколай Статкевич будет запропоновывать дальнейший формат. Беларусь! Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Статкевич показывает идти на пляцоўку каля Чырвонага касцёла ўсё ж, а не до дома ўрада. Шановні сябри, зараз тут ми завершимо нашу акцію. Статкевич уже закликае до завершення, што, відаць, будзе яшчэ невялічкая прамова арганізатара гэтага мерапрыемства. Шановні сябри, я вдячний усім, хто мав мужність і гонор бути сьогодні на площі, бути сьогодні на головному проспекті нашої столиці. Мы сегодня заклали новую традицию. Мы сегодня приняли решение, что мы забираем у этой банды их это свято, их эту дату. Это наша история, это наши ахвяры, это наши предки загинули в той войне. И это наша краина, наша Беларусь. Живе Русь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Шановні сябри, дякую вам. Дякую всім вам, і ми протягнемо. Сьогодні ми зробили ще одну справу. Ми підтвердили, що эта площадь, этот проспект належит нам, и мы будем тут збиратися. Збиратися все больше и больше, покуль нарешті країна не стане нормальной, а народ не отримає владу. Живе Беларусь! Живе Беларусь!
Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дякую, Сябры! Дякую, дякую. На гэтым наша сённяшняя акція абвяшчаецца закрытай. Наступны раз мы збяремся ў верасні. Там будзе іншы фармат. Там будзе крышку па-іншаму. Таму што гэта будзе час, калі вельмі блізка будзе небяспека для нашай краіны. А зараз вялікі дзякую вам, і, калі ласка, разыходзьцеся і беражы вас Господь. Дякую вам! Живе Русь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Да, тут кажуть, виказатися, то хочуть, нікому не дам. Тому що, скажем так, я не ведаю, в якому стані фонд допомоги на виплату штрафу. От підбереться публічні гроші, тоді будете виступати. А так, вельми важно збирати вас усіх. Тому що ви соль этой землі. Покуль ми живі, Беларусь буде жити. Живе Русь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дякую, Сябры! Я аплодирую вам! Вы супер! Вы супер! Дякую вам! Долго не стойте, я тут буду сохраняться всю на почту, а вы не равняйтесь на меня. Дякую вам! Все, коли ласка, прошу вас, розсыходьтеся группами, глядите, как никто не застався сам на сам с этой бандой. Я не боятся голосности, а в таємниці я не банда. Дякую вам! Вы чули, что Миколай Статкевич закликаў людзей разыходзяцца. Ніякіх прамоваў сёння не было, хаця былі жадаючыя, якія хацелі гэта зрабіць. Статкевич палічыў, што гэта не мэтанакіравана, не мае сэнсу. Зараз да Статкевича падходзяць рабіць селфі, бяруць аўтографы. Мерапрыемства адбылося не самым шматлікім. На ім прымала ўдзел каля 200-250 чалавек. Людзі прайшлі шэсцем па праспекце Незалежнасці ад Кастрычніцкай плошчы да плошчы Незалежнасці да Чырвонага касцёла. Ніякіх затрыманняў альбо іншых сілавых дзеянняў ад супрацоўнікаў міліцыі не было. Было шмат людзей у цывільным, але яны абсалютна ніяк не ўмешваліся ў правядзенне мерапрыемства. Што яшчэ варта адзначыць, у сваёй невялікай прамове яшчэ на Кастрычніцкай плошчы Статкевич звярнуў увагу, што галоўная пагроза для краіны зараз сыходзіць ад вайсковых вучэнняў, якія пройдуць у верасні, і наступную акцыю ён анансаваў акурат на верасень. Дякую вам, што былі з нашай Нівай. Сёння з вами працавалі Ірына Рахоўская і Зміцер Панкавец.